7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ласкаво просимо до світу, не темряви. До світу, де править любов, партнерство і єдність. Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозуміли? Так, це воно. Анатолія Тична програма. Місячні трамбони. На Київ 98 FM. Година розмов із киянами за походженням та духом. Із Анатолієм Вехсклярським. Щовівторка о 20:00. Місячні трамбони. Доброго вечора, шановні слухачі на Київ ФМ. Сьогодні вівторок, а це означає, що з 20:00 Київ ФМ розпочинає програму «Місячні трамбони». І от днями я прочитав на сторінці в подружки в Фейсбук в Ярослави. Вона дуже талановита. Вона мім, вона режисер-постановник, вона антикорупціонер, яких світ не бачив. Вона так боролася з корупцією в мистецтві. Вона, ну, просто героїня. І от вона завагітніла вже вдруге, і 24-го почалась війна, і вона вагітна, поїхала, взяла одну дитину і поїхала в Голландію. Весь цей час вона була там, і от днями вона написала: переїжджаю жити в Америку. Починається зовсім нове життя. Побажайте мені, я знаю, що головне для мене – це діти, і я заради них. От я, дізнавшись про це, зрозумів, що Україна позбулася ще одного таланту. Я думаю, що вона колись повернеться і, може, ще й допоможе колись Україні. Ну, вона така. І я дуже щасливий дізнаватися, що в Україні народжуються все одно таланти. Ярослава поїхала, зато я дізнався якось на Фейсбук у себе. Хтось із друзів запостив віршам Марини Пономаренко. Я зайшов на сторінку, почав читати. Я дуже щасливий, що знаходяться поети, твори, яких мені цікаві. Я знаю про існування. Мене запитують: ух ти, там щось звучить, окрім нас. Треба послухати. Та, там якесь кіно, хтось дивиться, і я чую. Ну добре, це ж все ж таки телерадіокомпанія. Значить, може, і телебачення десь. Просто паралельно. Угу. Хто ж така Марина Пономаренко, яка пише вірші? Я для цього запросив українську поетесу, чи поетку, чи поета. Як вірно вас називати, Марина? Доброго поетка вечора. Нормально. Добрий вечір. Поетка. Поетеса нормально. А ви відповіли: я виросла в селі Григорівка. Там Григорівка. Же Григорівка, вибачте. Там же вчилась в школі. Я почав шукати Григорівку і знайшов 50 сіл з такою назвою, ще не враховуючи 3 села з подібною назвою в Молдові, ще одне в Польщі. Ви про це знали? Так, я знала, що це поширена назва. От. Але не Григорівка, а Григорівка. Так я й сказав вже, вдруге я сказав Григорівка. Ага. От, мені здається, що от диверсанти, які там зараз бігали десь по селам, вони всі мають палитися саме на наголосах. Тому що в одному районі може бути Григорівка, в сусідньому вже буде Григорівка, хоча між ними там 10 кілометрів. Угу. А дитинство в селі? Я народився в Києві, тому буду просити вас, розкажіть, яким воно є. Дитинство в селі? В українському селі, так. Ой, ну це було давно, по-перше. Вибачте, знаєте, коли я дивлюсь на дату свого народження в паспорті, я розумію, що це було давно. Вам взагалі нема про що говорити ще. Окей. Дитинство в селі. Тоді в нас село ще було не газифіковане. І я так яскраво от зараз згадала чомусь момент, коли я залізла на купу вугілля і вимазалась в ньому вся. І я така стояла на вершині цієї купи вугілля, така горда, щаслива, а на мене бігла моя мама і кричала щось, і лаялася, очевидно. От. А мені було десь років, напевно, 4, і
І я не розуміла, ну, в чому проблема? Мені ж так добре тут на цій купі вугілля. На жаль, я, ну, дійсно, на жаль, я часто чую від тих, хто з'явився в Києві не з народження, там, кияни ліниві, пихаті, самозакохані. Які кияни для вас? Ну, я знаю велику кількість киян, які корінні. Не знаю, я з ними... У мене є кілька подруг хороших, які там народилися, виросли в Києві. Та вони прекрасні люди. Мені здається, в киян є така хороша якась розслабленість порівняно з тими, хто приїхав у Київ. От це дійсно та риса, яка є, якою відрізняються кияни. От. А врешті. Врешті, мені здається, що вони так само різні, як і будь-які інші люди. Ви розумієте, ви вже розумієте, що Київ – ваше місто? Чи шукаєте так. ще своє? Так. Так, абсолютно. Я в Києві вже більше 10 років. Марина Пономаренко, мій сьогоднішній гість і поетеса. Прочитайте, будь ласка, якийсь із своїх творів. Я не буду нічого просити. Мені подобаються усі ваші вірші з тих, що я читав у мережі. Угу. Добре, тоді, якщо ми говорили про Київ, у мене є кілька віршів, які там присвячені Києву, а я прочитаю один із них. Окей? Угу. Так, зараз, поки я його шукаю. Я можу вам прочитати свого вірша про Київ поки. Давайте. Київ – мій світ моїх мрій, щастя – місто навмисно. Сім килимів вкрили місто моє, сім доріг на сім вітрів. Сім, сім, сім. Звучить, як начебто код. Угу. Я називаю це гімном Києву. Окей. Якби Пітер Брейгель жив на Троєщині, прокидався би вранці, снідав би голубцями тещинами, закусював би маринованим огірком чи кислицею, виглядав у вікно, бачив, як на сніг виходять мисливці. Такі вони наїжачені, сонні, збентежені, ідуть крізь двори, оточені вавилонськими вежами. Ідуть, ніби хресна хода, і впихаються до автобусів. Пітер думає, це достойно живопису. У Пітера в кухні негуляний пес і гори брудного посуду. Пітер проводить ранкову розмову з Господом. Каже щось типу, Господи, глянь же на мене дурного і передчасно сивого. Ти правда задумав цей світ із житловими масивами? Із цими бродячими псами і голосними сусідами? Ти правда задумав людей пустоокими, п'яними, ситими? Ти правда придумав цю їжу, приправлену глутаматом натрію? Господи, хіба не мав би я народитися десь у Фландрії? Пітеру знову снився Антверпен і вітряки над болотами. Пітер плакав у сні над нежитим життям і неписаними полотнами. Але зараз п'є чай і не так вже й страшиться прийдешнього. Зрештою, люди приблизно однакові – у Фландрії, на Троєщині. І все ніби окей, лише на стіні, на шпалерах з рожевими айстрами, красується тріумф смерті пензля невідомого майстра. Ви розповідаєте, я вступила до Карпенка Карого на курс до Богдана Жолдака. Так. Богдан Олексійович Жолдак, на жаль, вже покійний викладач кафедри режисури телебачення, український письменник, сценарист, драматург. Розкажіть трохи про часи навчання. Що було цікаво, а може якісь лекції взагалі не цікаво? Ой, це було дуже цікаво. Це надзвичайно цікаві 5 років, які були в моєму житті. І я якби дуже щаслива, що я туди потрапила, і потрапила саме до Богдана Олексійовича. Бо я до того вчилася в фінансово-економічному інституті, це був такий приватний вуз. Я там провчилася 3 курси і зрозуміла, що це не зовсім моє. А в мене був знайомий, ну якби він теж з Обухова, Василь Трубай, він письменник, сценарист теж, і він викладав там в Карпенка Карого, і ну якби він вів літстудію в Обухові, я туди ходила, і він мені говорив, що вступай в Карпенка, це твоє. От, і ну, тоді, коли я вступала, він не набирав курси, набирав Богдан Жолдак, і я, відповідно, вступала до Жолдака. Вступила. Ну як, це було дуже весело там учитися.
Це були такі 5 років, коли, ну там взагалі, Карпенко це такий вуз, якщо ти хочеш, ти вчишся, якщо ти не хочеш, ну теж нормально. Треба було платити за навчання. А ні, я вступила на бюджет, хоча там були і платні якби варіанти, ну я тоді платні варіанти взагалі не розглядала, тому що... Наскільки я читав, ви ж відмінниця, тобто ви, мабуть, все так, я була там, я була в школі відмінницею, так, і вступила я, виходить, що, ну я пройшла по балам. І там я теж, я закінчила з червоним дипломом Карпенка. От, це було неважко. У школі я багато читала. А, ну давайте трохи. От режисура телебачення. Я по себе, я потрапив, ви, так, режисура телебачення? Ні, драматургія кіно і телебачення. Я драматург, сценарист. Я саме писатель. Ну, я потрапив на телебачення в 91-му році. Це був перший незалежний телеканал Києва «Мегапол». Тоді от телебачення було дуже цікавим, різноманітним, може не таким фаховим, як зараз, там техніка, і... але безперечно талановитим і головне різноманітним. Так, яскравим дуже було. Які програми українського телебачення ви могли б визначити як ті, що любили, любите? Хто для вас є героями українського телебачення? Шоу довгоносиків. Шоу довгоносиків. Не знаю. Та от телебачення, котре було тоді, там 90-ті, якісь 2000-ні, воно правда було якимось яскравим, цікавим. А тоді я його... Воно ні на що не схоже було це. Вибух талантів просто був. Так. Тоді я, ну, була ще, напевно, сильно мала, щоб це все оцінити. Але ви оцінили і чудово оцінили. Шоу довгоносиків. Браво. Сердючка те, що робила. Я забула, як називалось це шоу. Як називалось? СВ-шоу. СВ-шоу, точно. От, це теж було досить... цікаво і смішно. Ну, зараз такого не роблять просто. Ну, я це говорю не тому, що я така стара і раніше було краще. Мариночко, я вам ще раз скажу, реально. Ви дитина. Окей. У школі я багато читала. За програмою та поза нею, кажете ви. Я була не дуже перебірливою, але обирала переважно україномовні книжки. Так. Це дало відчуття мови. Це було так. От я давно не дивлюсь телевізор і дуже рідко слухаю радіо. Теж, але коли трапляється, то майже завжди виникає питання до ведучих. Хто тебе взяв працювати журналістом, хто дозволив з таким лексиконом працювати в засобах масової інформації? В одному абзаці промови може до 15 разів прозвучати наразі, епітет неперевершено, додається до будь-чого, як папуги вони всі повторяють один за одним, не перемикайтеся, почуємо прямо зараз. Що ви, як літератор, думаєте про рівень культури в сучасних засобах масової інформації? Не знаю. Я не користуєтесь? Немає телебачення, я його... Ну, телевізора в мене немає, і я практично не перетинаюсь зараз з українським телебаченням. Там іде оцей єдиний марафон, це я знаю. От. Ну, я просто давно дуже не дивилася, тому я якби не можу прокоментувати, що там відбувається. За новинами я ясно, що стежу, але переважно в письмовому вигляді. Мені якось легше сприймати письмовий текст, ніж там подивитись якийсь сюжет телебачення. Тобто телебачення – це довгоносики. І все, нічого там більше. Ну так, да, Вірка Сердючка. Я просто не дуже компетентна в цій темі, тому я не можу не дивитись. Якось... Кожному часу притаманні якісь... Так, можливо, там є щось хороше, я не в курсі. Кожному часу притаманні якісь нові слова, от, які суспільство підхоплює і починає повторювати один за одним. Колись в 90-ті всі почали використовувати «круто», «как би», «іменно», «супер». Ці слова тулили до будь-чого. Сьогодні це «да», знаком питання наприкінці речення. По ходу, піпець, короче, ну типа, реально, прямо жесть. Є слова, які викликають у вас бажання перемотати назад і стерти? Слова паразити якісь. Ну, ті, що ви назвали, так, коли їх занадто багато в мові, вони неприємно. Зараз не пригадаєте, окрім того, що я назвав, нічого більше не приходить. Ну, можливо, слово «давай» в будь-якому значенні. Коли будь-що закінчується... Ну, це таке якесь слово, яким можна виразити практично будь-що. Там, «давай починай», «давай йди»,
Тобто воно якесь таке спонукальне, і мені здається, ним зловживають в мові. Марино, Марина Пономаренко, мій сьогоднішній гість, це я звертаюся до наших радіослухачів, які зараз або вдома слухають через комп'ютер, або їдуть в машинах і слухають Київ ФМ. Я знов проситиму вас ще прочитати щось із своїх творів. Окей. Прочитаю щось таке, що я вже написала після початку війни. Початку вторгнення, да, повномасштабного. Угу. Ну, правильно говорити, напевно, що не війни, тому що війна. Ми ж то знаємо, що це відбулося. Як би ми це не називали, ми точно знаємо, що це таке. Угу. Це війна з Росією. Так, абсолютно. Отож, Гітлера, Сталіна пережила, і цього переживу. Скільки там того діла? Баба Христина збирає траву, складає у пазуху ближче до тіла. Тіло таке, що незручно очам дивитися на його вузлуватість. Зимою у хаті її завелось потерча, і, схоже, лишається виснувати. Бабина хата стоїть край села, і люди обходять її стороною. Баба Христина зовсім не зла, просто може рукою одною зарізати свиню чи скотину яку, іначе клувати урожаю на осінь. Може поглянути в лице мертвяку і воскресить, коли дуже попросять. Серце її полином поросло, воно ще з молодості кострубате. Ворожі солдати, що йшли на село, усі спотикалися об її хату. Об малесенькі вікна і дверці, об горщики з пилом далекої зірки. Плутались у бурині її серця, билися головами об одвірки. Баба хоронить їх у лісі і патиком позначає могили. Треба ж таке, лізуть і лізуть, лається і миє руки із милом. І не припиняючи тихо бурчати, баба в вікні запалює свічку. Маленькі, залякані потерчата вилазять з могил і тікають на пічку. І баба співає їм колискові: «Люлі-люлі, мої дурненькі, ніхто за вами не плаче у Пскові, навіть у неньке серденько не тенька». І такі потерчата нікчемні, нещасні, горнуться бабі Христині під бока. Крізь бабину хату тече ріка часу, повна зірок, темна, глибока. Хто з літераторів надихає чи надихав вас? Які твори найбільше вплинули? Там із тих, хто пише зараз, мені дуже подобається Катерина Калитко. Вона пише якось абсолютно космічно, так як я не можу. От. Із тих, що там, не знаю, що були якісь знакові, мені колись. Це теж я ж в школі читала, чи відразу після школи дуже сподобалось «100 років самотності» Маркеса. Ну, це якась така класична книжка, яка... Менше з тим, мені цікаво і класична література. Я не кажу про лише українську, про літературу. Зараз я, до речі, читаю теж латиноамериканського автора, читаю Кортасара. Недавно купила збірку оповідань. Вона вийшла недавно в українському видавництві. «Восьмигранник» називається. От. Мені здається зараз, що я її вже читала, просто читала російською, а це її купила українською. От. І це так дивно якось перечитувати. А те, що вплинуло на вас російською мовою, була література, яка примушувала, яка змінювала вас? Мені колись дуже сподобався «12 стільців» Ільфа і Петрова. І це те, що я там не шкодую, що я прочитала російською мовою. А ще, я не сильно люблю російську літературу. От вона мені якось не особливо заходить. Ільф і Петров, мені здається, досить так окремо стоять. Ще Хармс. Хто з... Ви музику слухаєте? Та слухаю, ну я. Та слухаю. Не дуже знаюся на музиці. Таки не треба знатися. Але хто з артистів? Чи композиторів є найцікавішим для вас? Зараз я слухаю дуже багато всього підряд. Всього підряд якого?
класична музика, українська естрада, західна. Українську, західну слухаю. Ну, взагалі мені подобається, не знаю, Том Вейтс подобається, Нік Кейв подобається. А недавно знайшла такий гурт, називається Ром, ну, як Рим, англійською. Це, здається, якийсь бельгійський гурт, випадково знайшла, дуже сподобався. Ну, а наших співвітчизників? Що, так. Нікого не пригадали взагалі з українських артистів? А, наших співвітчизників? Та легко, господи. Так. Слухаю, от я зараз відкрию, у мене є плейліст українських. Тому що, на мій погляд, пісня, особливо та, яка вам подобається, це теж поезія. Там так, звісно, мені дуже точно подобається. Абсолютно точно, не лише голос, але і сенси, які несе цей автор. А це поезія. Мені дуже подобається проект «Рагапоп», котрий цей сімейство. Театр «Дах». «Дах-Дотерс», так. От, ну, вони зараз всі знаєте. За кордоном. Ну, так. Але вони записали там кілька треків на вірші Франка. От, мені дуже подобається, як вони це зробили. А ще подобається один в каное, теж лірика в них цікава. Я в захопленні від пісні «У мене немає дому». Так, так, цього... вона так лягла. Для мене, як «Отель Каліфорнія» у «Іглс» – одна пісня, отак і у мене одна пісня. Хоча я дуже шаную їхню творчість. Отже, один в каное. Ще «Цвинтар» мені подобається, теж подобаються їхні тексти. Ну, там вокалістка, вона і поезію пише. І... Мені здається, після того вони спочатку виконували там, співали російською, а потім вони ну, вже досить давно перейшли на українську і різко стали якісь цікавіші, ну, як особисто для мене. Жадан, звичайно, подобається його проєкти. Звичайно? Жадан і собаки і лінія Маннергейма подобається. Ну, так, звичайно, тому що це музика з хорошими текстами. Війна. Війна. Що і на що змінила війна у Марині Пономаренко? Я якась стала сильно категоричніша. Є ми і є вони. Є чорне і є біле. Є вороги і є друзі. От, тобто до війни в мене ще було якесь таке нюансування, що ну, ці свої, але не сильно свої, а ці чужі, але можливо трохи свої. Зараз у мене такого немає. Тобто я стала якась категоричніша. Знову скажу, що часто помічав, як люди, які переїхали жити до Києва з україномовних міст, Львова, Рівне, Тернопіль, в Києві починали говорити російською. Ви кажете, з 2014 року я повністю перейшла на українську. До того в мене були періоди мовного пристосуванства. Можна трохи докладніше про це? Що сталося? Чому Марина Пономаренко із україномовного середовища, приїхавши до Києва? Ну, знаєте, я тоді так приїхала до Києва, мені там, не знаю, 18, так, і всюди всі говорять російською. А коли тобі 18, 19, 20, дуже хочеться, і ти така чужа у цьому місті, дуже хочеться якось вписуватися в середовище. Там, не знаю, в інституті всі говорять російською, так, ну, окей. От, туди всі говорять російською, у магазинах там. Ну, до речі, і української стало набагато більше в Києві. Зараз так. Але... А в 14-му що сталося? Чому? В 14-му, ну, я не знаю, сталася Революція Гідності, і якось це був такий якийсь момент, коли я вирішила, а байдуже, я говорю українською, тобто це моя мова. І все. І кому це не підходить, то ну що ж, ми де я не вписуюся з нею, то там я, очевидно, і не є своєю. Тому, так. Зустрічають за одягом, проводжають за розумом. Для вас працює цей принцип? Зустрічають за одягом. Та я не служу нікого за одягом. Яка страва найулюбленіша для Марини Пономаренко? О, я так люблю поїсти. Це добре. Це свідчення здоров'я. Так, я люблю люблю морозиво. Ну, люблю це хіба борщ. Поїсти. Це вже після того, як поїв. Окей, тоді я люблю борщ. Насправді так. Люблю борщ. Ну, люблю середземноморську кухню, всяке рибне люблю.
От. Можу довго про це говорити. Люблю все з базиліком, з соусом песто. А взагалі зелень, ну, базилік, а що ще, які смаки цікавлять? Рукола. Так. Тобто зелень з таким якимось вираженим смаком. Це от мені заходить. Все? Так, достатньо, я думаю. Це вже так. А сири ще, Боже, сири всякі, козячі особливо. І ще оцей, я забуваю зараз, як він називається, але в Норвегії роблять таке щось, вони довго варять молоко, і виходить таке щось коричневе, воно типу як сир, але не зовсім сир. Він м'який чи твердий? М'який. М'який. Не знаю. Забула, як називається, але він дуже смачний. Він такий солоно-солодкий, хоча там немає ні солі, ні цукру. Прикольна практика. В розмовах із моїми гостями періодично виникає щось, що ми не можемо пригадати. І потім хтось із радіослухачів під постом обов'язково пише, що це було. Угу. Ви вже казали, що у вас є друзі. Так. От такі, з якими хочеться бачити кожного дня? Такі теж є. А взагалі друзі – це важливо? Так, я вважаю, що друзі – це дуже важливо. І особливо от зараз, під час війни, дуже важливо тримати контакти і, ну, мати якихось близьких людей, тому що, ну, нам дуже потрібне спілкування, нам дуже потрібен оцей нетворкінг. Ну, як довго ви терпите того, ну, тут, в одній країні, і бачите, що людина близька вам починає пояснювати вхід військ сюди, ваше ставлення взагалі? У вас були друзі? Не було у мене із такого. З цієї країни нікого не було ніколи? Ні, з Росії в мене не було знайомих, друзів. В мене були, ну, є там родичі, але досить далекі, і вони відпали ще в 2014 році. Тобто з ними там підтримувала зв'язок не я, а якби старше покоління, моя мама, бабуся, і, ну, вони посварилися ще в 2014 році, і все, якби така сумна історія. Ну, так, так багато, багато людей розійшлося. Угу. З ким би з людей вам б хотілося зустрітися і поговорити? З відомих людей, з тих, хто помер, я не знаю. Ну, от, значить, ви вже декілька категорій назвали. Значить, з відомих людей і з тих, хто вже помер. З Григорієм Савичем Сковородою? Угу. Припустимо. От. А з відомих? А що важливого сказав і написав Григорій Сковорода для вас? У мене в гостях поетеса, українська, київська поетеса Марина Пономаренко. Та я от не впевнена, що я якось можу правильно трактувати все, що він казав і писав. А так не, цитатами не пам'ятаєте? Та ні, цитатами я цитувати якби його не буду, але в цілому це дуже цікава постать. Як мені видається, якась така, ну, мене приваблює в ньому те, що він був якийсь дуже вільний, як мені здається, що на ті часи було не так-то легко бути вільним. Ну, а з відомих? Боже, з відомих. Ну, не знаю. Була закоханість в якогось актора? Ну, так, звичайно, Боже. Я ж... А хто він? Та багато. Цікаво, хто ж вони всі? Боже. Ну, як я була в підлітковому віці, то я постійно там в когось закохувалася. Так, хто там попадав на той час. Ну, Леонардо Ді Капріо, напевне, що. А потім,
Ну, коротше, оте якесь... Багато їх було. Акторів. Леонардо Ді Капріо. Я вже не можу згадати. А в яких кіно вони були? Леонардо Ді Капріо? Ні-ні, решта. Мене цікавить, много їх було, але пригадали лише Леонардо Ді Капріо. Окей, із тих, що, ну, якби... Зараз я не можу сказати, що я там була закохана, от, але мені подобаються, в принципі, британські актори. От, і якщо там обирати з тих, хто там, мені з ким було б цікаво зустрітися, ну, напевно, з Камбербетчем було б цікаво зустрітися, і з Хіддлстоуном було б цікаво зустрітися. Можна порахувати приблизну кількість вже існуючих віршів Марини Пономаренко? Ой, ну от я недавно відбирала, якби, хороші, відібрала 30 штук. От, але, звісно, їх більше. Є менш хороші. Ну, я читав, що штук у вас є і погані вірші, є. Але ви дозволяєте собі писати. Так, дозволяю. Так. Вважаю, що це важливо, дозволяти собі погані вірші. Так взагалі собі треба дозволяти. Ну, навчитись, хоча забороняти теж багато чого треба. Прочитайте. Ще вірша. Хорошого. Ну, звісно, того, який ви вважаєте гарним. Добре. Зараз прочитаю. Зараз я шукаю. Та-та, я розумію. Достатньо вони хороші. Я теж хочу... Подивитись, що там. Ну, давайте там. Я цей прочитаю, я його люблю читати взагалі. Вона мала бар на Старому Подолі. Бар їй дістався від дяді Толі, який розкрутився у 90-х. Вона його згадувала у тостах, на честь його називала лонги й шоти. Щоночі до бару приходив один дивак і питав, ну що ти? Він серйозно питав, йому важливо було знати. І вона говорила, перекрикуючи п'яний натовп. Вона говорила про квантові частки і курс валюти, про цей ненормально теплий лютий, про нову сукню і невідворотність долі. Він усміхався і випивав два коктейлі Толік. Вона наливала щедро по самі вінця. Вона б танцювала для нього на барній стійці. Вона все чекала, що він скаже щось типу «Пішли до мене додому». Він же лишав на чай і казав «Ти така чудова». Вона виходила в двір і підкурювала сигарету і думала, які ж вони дивні ці бляха-поети. А потім в новинах сказали, що ходить вірус. Просили усіх молитись, поститись і вірить, а ще поставить за здоров'я свічки. І вона подумала, ось воно середньовіччя, ось вона взаправдашня чиста готика. В новинах казали, що забороняються дотики, танці, обійми, а також гра на роялі. Почали говорити про падіння моралі. Що треба закрити бари, бібліотеки й театри. Що навіть закрити борделі, можливо, варто. Що краще носити маски, які прикривають очі. Інакше ми всі помремо, ніхто ж цього не хоче. І тоді він прийшов у бар і попросив два коктейлі Толік. Вона сказала, бачиш, як пусто сідає за будь-який столик. Він сів і дивився на неї замріяними очима. По телеку говорили про симптоми близької кончини. Тоді він сказав ті три слова, усього-то 17 літер. Давай разом хворіти. А потім був карантин, місто було порожнім і тихим. Її руки були гарячі, їй було важко дихати, і він говорив, ми після себе нічого не лишимо. Хіба що коктейлі Толік і кілька паршивих віршів. Вони лежали так близько, шкіра до шкіри, і вона говорила, усі так вірять у вірус, а в щастя ніхто не вірить. А щастя – це те, що не змивається часом. І вони думали вдвох, що вмерти разом – це майже так само круто, як жити разом. Вони таки вмерли, вважаю, що одночасно. Єдині у місті, хто вмер не від вірусу, а від щастя. Ви думали поїхати з України? Ні. Тобто жодного разу не було роздумів? Про це їхати, ви маєте на увазі під час війни? Ну чи так, після 24-го. Ні, ну я виїжджала після 24-го, я виїжджала на місяць, але я знала, що я повернуся. Тобто а куди? Я їздила на літературну резиденцію в Грецію, а потім в Болгарію до сестри в гості.
так це було? Є мрії про книгу власних творів. Ну, звісно. Ну, і 30 віршів. Є. Ну, я кажу, це книжечка, да? А, ну, це, в принципі, ну, збірка може бути, мені здається, тому що в мене вірші довгі переважно. От. А яку книгу можете порадити радіослухачам почитати? Кого? От зараз. Зараз? Так, от таке відбувається, а вони не читали. Мені здається, я знаю, що зараз багато людей взагалі не можуть читати. Я так само не могла дуже довго читати. Я бачу, що зараз люди починають цікавитися книгами про, ну, наприклад, Другу світову, про якби, ну, природу зла чи що, про те, як Німеччина там докотилася до фашизму. От такою тематикою. Я пробувала читати щось таке, мені не заходить зараз. Я от читала, мені зараз заходять якісь, ну, не воєнні абсолютно сюжети. Тому що про війну я і так. А російську мову просто ви припинили читати взагалі російською мовою? Я не читаю, ні. Я, напевно, що з 14-го року не прочитала жодної російськомовної книжки. От. І я, ну, якби абсолютно нормально почуваюся, тому що, ну, українською дуже багато літератури, яка мені цікава, я так не встигаю все читати. Якщо мені щось там потрібно інше, то є ще англійська, і я нею можу читати цілком собі. От. Тому, ну, я не уявляю, для чого мені має знадобитися російська? Я чому запитав? У мене є приятель, ну, він ставиться до мене як друг. Ми знайомі десь приблизно 2 роки. В нього 22 роки тюрми, з яких 10 в карцері. Це особливо небезпечний, особливо небезпечний злочинець. А за своїми принципами це чудова людина. Це людина, яка не зраджує, яка... Він слухає нашу програму, і це Павло Панич. Він мені каже, подаруй своїй гості мою книжку, а я знаю, що вона російською написана. Він написав історію свого життя, поки сидів в тюрмі, про катування, які відбуваються для людей засуджених. Страшна історія, але дуже повчальна, російською мовою. І ще раз повернемось до новин. Ну, зараз такий час, коли всі цікавляться. А ні, я згадала, я прочитала одну книгу російською, правда, потім її знову таки купила українською. Це книга була Володимира Рефієнка «Довгота днів». Він її потім, він її спочатку написав російською, потім був авторський переклад українською. От я її прочитала російською. Це книжка, ну, ви знаєте, можливо, це книжка про, власне, Донбас. І написана вже після 14-го року, тобто це коли вже був окупований Донбас. От. Ще я читала Олени Стяжкіної книжку «Смертлива Сесіла мала сенс». І вона починається російською, а потім переходить на українську. Тобто це такий художній прийом. Тобто, ну, окей, ну тоді після програми я вам подарую цю книгу. Вона називається «Оставь надежду всяк сюда входящий». Назва не нова, але дуже правдива. Отже, новини. Де ви їх читаєте? Ну, зараз кажу, такий час, що все одно всі цікавляться новинами, що там відбувається. І що це таке? Ви кажете, що зазвичай це друковані. Це інтернет якісь так, видання? Так, звичайно, інтернет. Ну і що, як називається? Те, що ви дивитесь. От у вас в телефоні є якісь новинарні стрічки якась? Читаю, ну, Лігу, Укрінформ, переважно. Угу. В Телеграм? Телеграм у мене дуже багато підписок. Ну, новинарні якісь канали. Новинарні. У мене є такі, котрі позначені як військові. Це справді. Це урядовий канал
Є ще в мене тут, хто є? Гончаренко, є Київ оперативний, ну, тобто якісь такі загальні дуже. Так, щоб це було щось, ну, новинне, як якийсь ресурс, то ні, такого я, напевне, не читаю. Ну, хоча справді це, напевне, можна сказати, що... Ну, я, наприклад, читаю там Київ, головне, Генеральний штаб. Ну, так, так, Генеральний штаб теж читаю, звичайно. Підписана на всі ці військові, командування Південь. Чудово. Далі. На Радіо Київ зараз готується до виходу, вона ще не виходила, але готується, я знаю, програма про, вона буде називатися «Поезія Київ-міста», це там саме буде про поетів київських і українських, взагалі буде цікава програма. На мій погляд, цікаво. Поезія українська – це те, що сьогодні має відроджуватись так само, як і добре було би і кіно, і живопис. Зараз мені просто здається, вибух. Поезія не занепадала, щоб вона відроджувалась. Може... Вона цілком собі добре почувається. Давайте спробуємо. У мене тест, ви, скоріш за все, бачили ефіри. Когось я вам відправляв ефір. У мене наприкінці програми я завжди... Уже кінець програми? Ви подивіться. Ну, зараз пройшло 19 хвилин. Залишилось 19 хвилин ще. Воно не кінець, але близько до нього. Отже, кіт чи пес? Кіт. Птах чи риба? Птах. Риба чи м'ясо? Риба. Їсти чи не їсти? Їсти, звичайно. А що головне, їсти чи пити? Пити. Пити чи не, ну, алкоголь, пити чи не пити? Пити. Курити чи не курити, про тютюн? Ні. Ніч чи день? День. Різнокольорове чи чорно-біле? Різнокольорове. Писати на папері чи у комп'ютері? В телефоні. В комп'ютері? Ну, ні, якщо в комп'ютері, то тоді на папері. Яка різниця між незручною з собою тягати? Так, просто смартфон завжди при собі і можна писати в будь-який момент. Книга чи кіно? Ну, оце вже важкий вибір, оце вже прямо важко. Це тому, що ви ще дитина. Ну, в людей старшого покоління немає питань. Так от, книга чи кіно? Ні, я лишу обидва. Навіть не відповідь зрозуміло, що кіно займає дуже важливе. Книга на папері чи з інтернету? На папері. Аудіокнига чи книга? Книга. Кіно чи мультфільм? Кіно, хоча дуже класні мультфільми. Ну, а якщо обирати, що дивитись, кіно чи мультфільм? І, ну, не можна ж дивитись і те, і інше. Ну, тоді кіно. Кіно. Інстаграм чи Фейсбук? Фейсбук. IP-зв'язок чи телефон? Незрозуміле питання. Ну, тут на цьому питанні всі ламаються, але IP мається на увазі все, що пов'язано із комп'ютерними технологіями, дзвінки. А є ще мобільні. 4G? Ні, ну якщо ви дзвоните 8050, а якщо ні, ви тоді, звичайно, дзвоните IP. В месенджер, IP, ну правильно. От Viber, WhatsApp, Telegram? WhatsApp. Інтернет чи телевізор? Інтернет. Телевізор чи радіо? Радіо. Реп чи рок? Рок. Реп чи поп-музика? Можна всіх подивитися, а, ну тоді, напевно, реп. Класична музика чи інша? Не склалось мене з класичною, інша. Інша. Що важливіше, музика чи тиша? Тиша. Ну і тоді, що ви оберете, слово чи тиша? Слово. Цивільні чи військові? Ну, я не знаю.
Цивільні. Америка чи Європа? Європа. Азія чи Африка? Азія. Перемога чи домовленість? Перемога. У вас є можливість зараз поставити одне питання президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Як ви сюди потрапили? Угу. І для чого? Друге, ви можете щось побажати президенту України? Сили і стійкості. Але він непогано справляється, тому, ну, тим не менше, сили і стійкості. Ну що, я попрошу вас іще почитати. Є. Я, до речі, прочитав одного разу, ви написали, я дуже люблю, коли читають мої вірші. Так. Я навіть вирішив сьогодні прочитати вам вірша. О, давайте. Ну, давайте, ви його вже прочитали. А ну, отак от. Так, це дійсно, я з вірша про бар на Старому Подолі познайомився з вашою творчістю. Угу. Надіслали мені його, тому що мене звуть Толік, і мені його надіслали, от, послухай, подивись, що, угу, що відбувається. Я послухав, прочитав. І мені дуже сподобалась іронія оця, і головне, що померти разом – це таке щастя, як і жити разом. Ну, такі важливі меседжі для мене. Тому я вже прочитав вашу вірша, тепер ви читайте. Добре, я тоді прочитаю найновішого вірша, бо ще новіші не закінчені, а цей закінчений. Місяць котиться, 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 і коли йому набридає котиться, він падає у зіницю глибокоокої кам'яниці. Комендантська година. Місяць лежить на столі господині, ніби велика жовта порічка, середмістя у середніччі. Господиня варить варення з ожини. Думає, стільки ожини наворожили, хто ж то зробив, може, ченці чи черниці? Хоч би уже маленькі чорниці, а не ожина така безсоромна в своїй гордині. Що скажуть люди, думає господиня. Я ж добропорядна львівська пані, ночі мої повні ожини, тривог і неспання. Ворог шле в моє місто ракети, начинені смертю. Що робити? Ягоди з цукром хіба перетерти? Місто збудоване з ніжності, скутої в камінь. Господиня з засмаглими руками тримає місяць. Він висотує світло зі стін кам'яниці. Місто спить. Господині не спиться. Вона підкидає місяць, і він підстрибує вгору, вгору, вгору. Чіпляється за Христа Вірменського собору. Із цього собору зняли і сховали в підвал розп'яття. Господиня долоні свої витирає об плаття. Милується банками із варенням з ожини. Думає, Боже, хіба ж я ожину оцю заслужила? Може, не треба було зривати, може, то надто зухвало? Вона засинає. Засинає Христос у підвалі. У нього терновий вінок. На вінку достигає ожина. Тихо. Чути зрідка крики пташині. Літо проходить. Ніби тікає через кордон на захід. Слід його, як багряна пляма. Пляма. Пляма від ягід. Можете поділитись секретами, яким чином народжуються вірші? Та як? Спочатку з'являється якесь словосполучення. От, я думаю, о, прикольно. З цього може щось вийти. Потім на нього нарощується, нарощується, нарощується. Та так і з'являються. Є якась історія, ну, яку можна розповісти, про якийсь із віршів, як він народжувався, з чого починалося? Так, хотілося б якусь цікаву історію розповісти. А є хіба не цікаві? Я думаю, що ви недооцінюєте цікавість вартість вашого слова. Знаєте, я недавно подумала так, що кожен вірш гарно починати писати так, як начебто це вірш про кохання. Зрештою, з цієї теми я завжди спригую, але щось таке лишається в підтексті. От, тому що коли у вірші немає оцього
підтексту якоїсь любові, то це якась фігня, не вірш. Тому що поезії має йтись, ну, повинна бути якась любов до чогось, байдуже до чого. От, тоді це виходить гарно. Колись я для себе сказав, що співати, а значить і писати, треба славу Всевишньому. Як, ну, колись так, таку формулу визначив. А якщо ні, то це якась, як ви вірно помічаєте, фігня. Попрошу вас все ж таки, я думав не просити ніяких віршів, але от про Ліду мені теж... О, про Ліду, так. Так, він чудова історія. У вас кожен вірш – це ще й історія окрема, що вона... Ну, не кожен, але багато, так. Ну, мені не дуже вдаються вірші, в котрих є просто образи і, ну, немає сюжету, немає якогось зачіпки за щось таке, за якийсь наратив, скажімо так. От, тому мені дуже подобаються поети, які так уміють. Там, от, Катерина Калитко, там, і Яківа, скажімо. Вони дуже класно це роблять. А я – ні. От, так, я знайшла Ліду. Про Ліду, що це я якось побачила дівчину, яка вела тролейбус. Це було буквально так. І вона їхала з якимись квітами в кабіні. І була якась така прямо щаслива-щаслива. І така усміхалася, ну не знаю, можливо, з кимось говорила по телефону. І якось вона мені так сподобалася. І я подумала, що про неї потрібен вірш. Чудова історія, чудова. Так. От, і взагалі кожен вірш, він має бути трохи тю. От я не знаю, як це пояснити, але такий трошки тю, блін. У групи «Київ міста» є пісня, яка називається «Тю». Добре, вибачте, перебив. Ага, да, так от, про Ліду. Ось проста дівчина Ліда. Веде свій тролейбус, а він їде. Він їде крізь місто, у місті цвітуть вишні. Весна цьогоріч видалась, дивовижна. Ліда думає, ось я, проста дівчина Ліда, живу собі, не лишаючи сліду. До мене не пишуть вірші і не знімають фільми, зате відпрацювала зміну і вільна. Ліда всміхається. Ліда цвіте, як вишня. У Ліди вечірні зміни на цьому тижні. Ось ніч, і Ліда в депо після зміни. П'є кока-колу і їсть мівіну. Навколо гудуть хрущі і цвітуть вишні. І Ліда не думає про величне чи вічне. Квіти падають Ліді в тарілку, в волосся, в долоні. У Ліди в долонях тролейбусні лінії замість лінії долі. Ліду ніхто не чекає, Ліда нікому не сниться. У Ліди тролейбус, її фортеця і колісниця. В депо є начальник, і звуть його Гриша. Він каже, Лідо, ти наче сіра миша. Купила б собі яку сукню, хоч гривень за 300, бо схожа на стрийського контрабандиста. Ти, Лідо, проста, наче 5 копійок. Таких не кохають, за таких не влаштовують бійок. Була би ти, Лідо, як більш-менш нормальна баба. Дивись, на тебе хтось і запав би. Може, у нас із тобою щось би і вийшло? Ліда мовчить. У серці у неї цвітуть вишні. У Ліди є дід. Дід живе на краю світу. Ліда любить свого старого діда. Дід живе біля річки і має човен. Дід знає, який цей світ, і знає, із чого він. Дід також знає усе про Ліду. Він каже їй часто, Лідо, ти могла би водить боліди. Лідо, ти бути могла б, як Шумахер. Хто не вірить у це, шли нахер. Шкода, Лідо, що так мало платять. Мені бракує на віскі, тобі на плаття. Ох, Лідо, хай би воно все скисло. Шукай собі доцю контрабандиста. Ти, Лідо, така суперова дівка, а в контрабандиста завжди є готівка. Він зрозуміє твої болі і мороки. Я знав одного такого. Ви розминулись на 200 років. Він був, Лідо, як ти, боявся любові і не боявся смерті. Вишні великі і білі, наче полярні ведмеді. Ніч пахне дощем, пахне озоном. Ліда їде у нетрі промзони. Навіть промзона тоне в цвітінні. Десь там є пасажири, довгі непевні тіні. Вони там бувають, за будь-якої погоди. На них їхній найкращий одяг. Хтось із них переляканий, хтось сонний. Вони всі уперше у цій промзоні. Вони, певно, думають, нічого собі, оце нетрі. І кожен стискає в руках по монеті. І якщо говорити щиро,
Ліда любить таких пасажирів. Не ставлять тупих питань, не пишуть кляуз. Ліда вмикає їм Емі Вайнхаус і везе їх крізь ніч. Вони їдуть і їдуть, і їдуть, бо це досить довго доїхати до краю світу. Ліда думає, і все-таки це гнітюча справа возить покійників на переправу. Відвезу їх ще цього і наступного разу, а потім наймуся водить патібаси. Куплю собі шотти, сукні, намиста, поїду на Ібіцу, зустріну контрабандиста. Він буде плавати брасом і говорити басом. Я буду бережити контрабасом, буду курити самокрутки. А що, блін? Ніякого Хендрікса, ніякої Дженіс Джоплін. Буду слухати веселу музику, як там вона зветься, і не матиму жодного мертвого в серці. Ось Ліда стоїть на краю світу. Тут немає вишені квітів. Чесно кажучи, тут немає нічого. І тільки тіні сідають у дідів човен, і дід Ліді каже, «Лідо, скоро настане літо. Привезеш мені чого-небудь з городу. Я б собі посадив, але ця паршива погода. Тут, Лідо, клімат такий, не дай Боже, Всевишній. Ніщо не росте, навіть вишні». Ось Ліда їде назад у промзону і думає, «Це взагалі законно? Виїжджати на цю трасу тролейбусом Київ-Пастрансу? Хоч би не спіймав начальник Гриша. Чи випише штраф, чи догану напише. Але ж воно того варте, якась надбавочка до зарплати. Срібні монети лежать у кишенях куртки. Ліда слухає треки печального Курта. І так їй легко їхати по місту, так вона легко дише. І сонце сходить над містом. І вишні, усюди цвітуть вишні». Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли. І я хотів ще спитати, як ви думаєте, перемога у війні проти Росії допоможе Україні стати державою, а не збіркою казнокрадів? Ну, я думаю, не треба принижувати нас такими, як ми є, тому що корупція, вона – це загальнолюдська цінність. От. І, ну, ми і були нормальною державою, але зараз ми стаємо сильнішою державою. Сильнішою і сильнішою. І так, коли ми переможемо Росію, а я впевнена в тому, що ми так чи інакше її переможемо, ми станемо набагато кращою державою, ніж були до того. Дякую. Це все. У мене в гостях була Марина Пономаренко, дякую вам, київська за поетеса. Дуже. Це було дуже цікаво. Ласкаво просимо до світу. Не темряви. До світу, де править любов, партнерство і єдність. Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозумілий? Так, це воно. Анатолія Тична програма. Місячні трамбони. На Київ 98 FM. Година розмов із киянами за походженням та духом. Із Анатолієм Вехсклярським. Щовівторка о 20:00.